пропонуємо законопроект, президент пропонує, ми будемо підтримувати, про те, що люди, які демобілізовані, які мають бойовий досвід, вони фактично будуть створювати, на базі їх буде створена перша черга резерву. У випадку надзвичайного стану, військового стану, ці люди будуть призвані, вони мають військовий досвід, вони мають свої частини. Їх не треба вже пропускати через учбові центри, через злагодження. Відповідно, це буде той фундамент, на якому ми будемо базувати нашу безпеку. От такий простий законопроект. Більше того, я хочу звернути увагу, що це комплекс, це не один законопроект. Зараз ми відновлюємо призов, де ми прийняли рішення, що вони не йдуть в зону АТО, але ми зіштовхнулися рік тому назад, вибачте мене, що у нас не було достатньо кваліфікованих військовослужбовців, щоб наповнити бойові підрозділи першої лінії. Ще раз хочу сказати, що ніхто не збирається їх смикати без якоїсь серйозної причини. І ще раз хочу сказати, ми не повторимо того, що було рік тому, коли ми змогли підняти по тривозі 5 тисяч чоловік.